Для мене, звісно, це дуже велика честь отримати цю премію. Тобі символом мого покійного продукція. Ну і що, на основу це віршовано, кажемо. За плечми много пройдено дорог, і всі до Цюському вертаються порогу, туди де народився колись, де я рус, кожну днину дякує Богу. А ще не раз їм тяжко заривав, вернуємося, як блудна та дитина. Бо русин я не раз усім казав, що туйка моя рудна верховина. Рудині я, свята моя земля, ти нігде не умреш у моєму серці, бо ти в жилах моїх і крови, і співати будеш про смерть. Найголовніше